Андрій – один з небагатьох незрячих, хто вільно мандрує містом за допомогою білої тростини. Розповідає, багато хто на це навіть не наважується, щоб не загубитися. Загалом же у Дніпрі незрячих понад 400 городян. В області людей з вадами зору – понад 3,5 тисячі. І переважна більшість з них участь у виборах не бере ніколи через перепони та труднощі. Допустимо, я прийшов на участок. Ударся об двері, розбив собі лицо, якісь спотикачки, обзаботливо розставлені стулья, столи. Таких незрячих, як Андрій, у країні чверть мільйона громадян. Не менше і маломобільних. Разом з омбудсменом із захисту виборчих прав Романом Мухою наша знімальна група вирушила на пошуки виборчих дільниць у Дніпрі, що пристосовані для голосування таких категорій виборців. Подйом, обычный бордюр, то есть уже человек с маломобильной группы сможет получить сюда доступ. Здесь мы видим ступени, они без пандуса, человек на коляске уже не сможет попасть на этот избирательный участок. Для слабовидящих людей здесь не предусмотрено тактильной плитки вокруг этих ступеней. Также нет яркой ленты, которую обозначили для слабовидящих людей, что здесь находится ступені. Згідно моніторингу, який провела в області громадянська мережа «Опора», лише 3% виборчих дільниць повністю пристосовані для голосування людей з різними вадами. Ще 40% мають обмежений доступ. Усі інші геть недоступні для голосування маломобільних груп населення, то, зокрема, незрячих та слабозорих виборців. Для груп осіб, які володіють вадами зору, так, лише 8 з 500 дільниць є такими, що забезпечують всі умови для зручного комфортного голосування, як вже багато років організації, які спостерігають за виборчим процесом, організації, які працюють з людьми з будь-якими групами інвалідності або обмеженими, малорухомими, вони зазначають, що, на жаль, в нас немає абсолютно безбар'єрного середовища в Україні, і тому більшість людей не планує участь у виборах. Людина з вадами зору може завітати на голосування із довіреною особою, супроводжуючим. Далі усе за законодавством. Утім, не грам Мотність учасників виборчого процесу почасти приводить до конфліктів. Голова комісії повинен голосно повідомити, що зайшла людина з інвалідністю, незряча, і вона буде заходити з супроводжуючим. Ну і це часто голови комісії, ну так би мовити, не дуже коректно, не знають, як це оголосити, і кажуть, сліпий прийшов або інвалід прийшов. І люди ображаються. Бували у нас такі випадки, навіть що дружині з чоловіком не дозволили зайти, вони порвали бюлетені. Уникнути образливого ставлення, каже Олеся Лимар, можна. Треба лише, щоб на виборчих дільницях для такої категорії громадян були спеціальні трафарети або озвучка. Утім, поки що цього немає. Тож, зокрема, Андрій вкотре вирішив, на вибори у черговий раз не піде. Я должен попросити государства для того, щоб обезпечити собі право вибору. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».